18 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Сьогодні другий тур виборів мера Одеси. І від самого ранку ми інформуємо вас щодо перебігу голосування. Із останньою інформацією про ситуацію у міському тервиборчкомі, де протягом години шукали вибухівку, готова розповісти кореспондентка 7-го Ксенія Сітінська. Ксенія, ти на прямому зв'язку? Готується Ксенія до включення, тобто ми з'єднаємося з ній трохи пізніше. А я додам, ще до дня голосування у міській територіальній виборчій комісії розгорнувся скандал. Там у неділю раптово припинили свою роботу члени ТВК. Через це не змогла розпочати виконання обов'язків новопризначена голова комісії. На місце викликали поліцію та написали заяву про порушення. Начебто виборчком мав працювати до 12-ї години. Як повідомили у ТВК, вони мають розпочати свою роботу о 20-й годині. Сьогодні о 18:30 я прийшов до комісії, о 18:38 члени комісії сказали, що в них є якась інформація звідкись, і вони разом покинули приміщення територіальної виборчої комісії, зачинивши двері. Він голова на даний момент, згідно постанови 483 14 листопада, мені підзвонила донька Марина Іванівна, сказала, що ви обязаны приступити до виконання своїх обов'язків. Вот. Ну, я, звісно, приїхала. У нас все в телефонному режимі було записано. Приїхала, все закрито. И ни доступа, ни ключей, ни к документации, но даже провести заседание. Вот в таких условиях сейчас проводим 9 человек присутни, а остальные не. Порушення, кримінальні провадження, зупинки роботи комісії та карантинні заходи. Що відбувається на дільницях? Далі в сюжеті. 93 кримінальних провадження відкрили правоохоронці Одеської області з початку цієї виборчої кампанії. Загалом же з 5 вересня до поліції надійшло 1254 заяви про порушення виборчого законодавства. Поліцейські склали 197 відповідних протоколів. На дільниці номер 319 виборці не могли голосувати півтори години. Через спостерігача, яку не знайшли у списках, почалась плутанина. Члени комісії вирішили просто закрити дільницю, аби з'ясувати всі обставини. Виборча дільниця відкрилась, 8 травня прийшли вовремя. І потім позвонила хтось, сказав, що якби один член комісії не зареєстрований. Закрилась комісія, почалось розбирательство, писали із-за цього об'яснительне. 8:30 дверь закрылась. Подождите 10 минут, потом подождите 20 минут. А потом вышла председатель вообще, или кто она там, и сказала, что закрыто на дезинфекцию, приходите потом. Нормально? Это совершенное нарушение закона Украины о правах человека и выборах. А от комісія номер 324 розпочала роботу з дотриманням карантинних перестрог та у повному складі. Дільниця розташована на Фонтанській дорозі 33. Тут зареєстровані 2323 виборці, 15 голосуватимуть вдома. На вході мірюють температуру, зробили спеціальні помітки, аби люди дотримувалися соціальної дистанції. У нас у всіх є маски у достатній кількості, щоб міняти усім членам комісії. Так, щоб ми могли дійсно міняти їх і почуватися комфортно. Також трохи в дефіциті, але в наявності у нас є антисептики. Також суворих карантинних заходів дотримуються в комісії 511-083 на вулиці Краснова, 9Б. Члени комісії зазначають, цього разу явка значно нижча, ніж була 25 жовтня. На 12 часов порядка 185 чоловік, тобто, ну, дуже низько. Голосують як і молоді, так і пожилі. Пожилих, ну, може бути, не намного більше, але молоді теж достатньо активні. Но... Судя вообще по всей явке, то, конечно, это не знаю, с чем связано, но очень низкое.
Слід зауважити, що приблизно 2000 правоохоронців забезпечують законність та правопорядок на Одещині під час другого туру місцевих виборів. Поліцейські рятувальники та нацгвардійці посилено на соцслужбу у складі піших та автопатрулів, а також груп швидкого реагування. Нагадаю, повторне голосування відбувається на 5 виборчих округах в Одесі, а ще в Затишанській, Курісовській, Стрюківській та Тузлівській об'єднаних територіальних громадах. Мішель Арман та вся команда з 7 каналу. Отже, маємо змогу наживо почути кореспондентку 7 каналу Ксенію Сітінську. Вона зараз перебуває у міському тервиборчкомі, де понад годину шукали вибухівку. Ксенія, що нового відбулося? Яка ситуація наразі там? Привіт, Олександро. Розмінували 3 виборчі дільниці, які знаходяться на Косівській поруч із тервиборчкомом. З приводу тервиборчкому, правоохоронці кажуть, що вже розмінували будівлю. Ми дійсно бачимо, як заходить преса. Втім, я бачу тут багато людей, які просто чекають на вході. Власне, давайте їх і спитаємо, чому так. Скажіть, ви прийшли у тервиборчком? Чому чекаєте? Розмінували чи ще ні? Вже розмінували, але наразі не допускають усіх пройти та представників преси, вимагаючи якусь реєстрацію подвійну. Але деяких представників преси потрібної для опонентів вони наразі допускають. Дякуємо. От, бачите, загальна картина, вже значно менше людей. Продовжуємо спостерігати, що відбувається, і надалі вас інформувати. Олександру, передаю тобі слово. Спасибі, Ксенія. Чекатиму на твій сюжет в наступних випусках новин. Списку мешканців цілого будинку не знайшли на виборчій дільниці, тож люди, які прийшли проголосувати, бюлетенів не отримали. Члени ДВК за адресою Сірова, 29, кажуть, у них з документацією все гаразд. Подробиці дивіться далі. Пані Людмила мешкає у будинку за адресою вулиця Мечникова, 56. Жінка ще вранці разом зі своїм чоловіком пішла на дільницю для голосування. Однак отримати бюлетені подружжя не змогло. Это было где-то с 9 до 9:30. Мы были там. Да. И сказали, что у нас списка дома нету. Идите в институт Ушинского и там проголосуйте. Мы пошли туда, нас тоже в списках не было. Не поступили списки нашего дома. У цьому будинку 38 квартир. У такій самій ситуації опинилася пані Тамара. Її теж не знайшли у списках виборців. Приблизно годину жінка провела на дільниці, однак безрезультатно. Пересмотрели абсолютно всі сидящі в залі, у кого які списки, все пересмотрели. Нашого дому не знайшли. Ті сказали, що це, мабуть, комісія виновна, що нам не послали списки. А тут сказали, к нам списки ваші не поступали. Люди кажуть, до правоохоронців не зверталися, а на вибори більше ні ногою, принаймні сьогодні. А ось на самій дільниці за адресою Сірова, 29, ситуацію коментують неохоче. Кажуть, списки мешканців будинку номер 56 на вулиці Мечникова у них є. Де вони були? Ми ж не знаємо, де вони були. Вони можуть говорити все, що угодно. Може, вони пішли на другий участок. Тут же ми не знаємо, на який участок вони пішли і хто їм сказав, що їх немає. Нагадаю, 25 жовтня одесити так само не знаходили свої будинки у списках ДВК, що на Гагаріна 3. Тоді рішення все ж знайшли, людей у списках відшукали за прізвищем. Тетяна Очеретнюк, Євген Руденко, 7 канал. У Молдові, де проходить другий тур виборів президента, сталися сутички біля кордону з невизнаним Придністров'ям. На місце події прибули спецпризначенці. Ситуація загострилася, коли до виборчої дільниці у зоні безпеки у селищі Варниця прибули ветерани збройного конфлікту на Дністрі. Вони заявляли, що хотіли запобігти фальсифікаціям. Нібито на дільницю підвозили громадян Молдови, що мешкають на непідконтрольній Кишиневу території. Зокрема, перекрили доступ до дільниці декільком авто. Автобусам і маршруткам. У них начебто були люди, які за гроші мали віддати голос за одного з двох кандидатів. Втім, згодом конфлікт було вичерпано, волевиявлення продовжилося.
І до кримінальних новин. Вдарив сокирою по голові та й пішов собі додому. Правоохоронці затримали 39-річного підозрюваного у замаху на вбивство. За даними слідства, чоловік нав'язливо залицявся до пасажирки таксі, яке зловив дорогою додому. Через це на місці призначення між ним та знайомими жінки виник конфлікт. У розпал перепалки правопорушник побіг додому по сокиру. Коли повернувся на місце, там була вже зовсім інша компанія. Проте зловмисник розбиратися не став та вдарив 23-річного хлопця з сокирою по голові. Потерпілого госпіталізовано. Наразі він перебуває у важкому стані. Зловмисника вже затримано та повідомлено про підозру у замаху на вбивство. Вийшли з роботи з друзями, взяли водку, випили водку. Потім приїхали в Рузановки. В Рузановки ще взяли пиво. Наша драка. І я вдарив чоловіка з топором по голові. Заскоєний чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Вирішили зігрітися. В закинутій будівлі та ледь не вчаділи. Один Безхатченко помер у кареті швидкої, ще вісьмох евакуювали рятувальники. Пожежа сталася близько другої ночі у провулку Чайковського, 12. Загоряння ліквідували 11 співробітників Держслужби з надзвичайних ситуацій. Для цього залучили 4 одиниці техніки. Причину пожежі встановлюють. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов захворів на коронавірус. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Зазначу, за минулу добу в Одеській області на COVID-19 захворіло 692 людини. В Україні загалом понад 10,5 тисяч осіб. Попри обережність та дотримання всіх правил безпеки, я отримав сьогодні позитивний тест на COVID-19. Буду знаходитись на самоізоляції вдома, працювати в звичайному режимі, але дистанційно. Закликаю вас, шановні українці, дотримуватись всіх карантинних правил. Зазначу, попри карантин, сьогодні в Одесі проходить другий тур виборів очільника міста. Також повторне голосування відбувається в Затишанській, Курісовській, Стрюківській та Тузлівській ОТГ. Нагадаю, на дільницю можна прийти лише у захисній масці та зі своєю ручкою, а місця для голосування мають обробляти кожні 2 години. Дві людини загинули та 4 госпіталізовані внаслідок ДТП, що сталося на трасі Одеса-Рені. Там о 5:30 ранку зіткнулися Mercedes Sprinter і Toyota Hiace. За попередньою інформацією, Sprinter, який рухався з Білгорода-Дністровського у напрямку з села Старокозаче, не надав переваги у русі, внаслідок чого і відбулося зіткнення. Переправу через сухий лиман передумали ремонтувати. Повідомлення про скасування тендеру розмістили у системі «Прозоро». Там вказано, що у ремонті більше немає потреби. Причину поки не коментують. Нагадаю, тендер на ремонт переправи оголосили 3 листопада. Роботи мали обійтися у 10 мільйонів гривень. Сумнозвісний Тилігульський лиман знову потерпає. Спеціалісти знайшли нові порушення, через які водойма може обмілити. Йдеться про замулення, а ще засіяну прибережну смугу, де використовують шкідливі пестициди. Як вирішили боротися з проблемами лиману, дізнавалися Айсель Мумінова. Останнім часом глобальні зміни клімату стають все більш відчутними для водних ресурсів Одеського регіону. Йдеться про Тилигульський ліман, який через нераціональне користування вже зовсім скоро може перетворитись на озеро із мертвою рибою. За останні роки Тилигульський лиман сильно потерпав від глобального потепління. Почала змінюватись фауна. Місцеві мешканці мали шанс побачити середньоазіатського шакала та навіть рожевого фламінго, який непритаманний для наших широт. А от із 40 видів риб, що водилися тут раніше, залишилось всього 10 найменувань. Все через підвищення солоності води та її швидке випаровування. Якщо не в основі встановити ріку Тилигул, то його може постигнути судьба Куяльницького лиману, він заселеніться. Але якщо не з'єднати його з морем, не запускати морську воду, то він висохне, не буде взагалі ніякої, ні пресної, ні соленої, ні в якому виді. Тому те, що запускається вода з моря, це в даний момент реанімаційне мероприятие.
Ще одна проблема – розорювання прибережної захисної смуги. Дослідники кажуть, люди, які здійснюють господарську діяльність біля води, самі створюють собі проблеми. По-перше, порушують водний кодекс, а по-друге, самі знищують річку. Адже шкідливі пестициди із дощовими потоками потрапляють прямісінько у воду і продукти, якими потім харчуються люди. Розпочався діагностичний моніторинг поверхневих вод. Що це таке? Так, людською мовою, щоб було зрозуміло. Ми переходимо на якісно новий моніторинг за європейськими нормативними документами. Спостереження і аналіз ведуться за 45 показниками, які якраз свідчать про внесення і потрапляння до водойм пестицидів, поверхнево-активних речовин, те, що ми не можемо виявити зараз. На якій ділянці потрібно чистити річку, на якій ділянці потрібно відновлення робити і так далі. Тобто, найперше, це наукові дослідження мають зроблені бути. По-друге, це мають бути зроблені техніко-економічне обґрунтування тих всіх заходів, які повинні бути проведені. Фахівці басейнового управління та Державного екологічного університету обговорили план порятунку річки Телігул. Листи з окресленими порушеннями направили до Державної екоінспекції. Наразі триває оцінювання стану водойми та шкоди, якої їй завдали мешканці. Але спеціалісти мають оптимістичний прогноз. Кажуть, що сьогодні зробили перший крок до поступового відновлення. Тож є всі шанси, що через декілька років інтенсивної роботи спеціалістів лиман зможе стати курортним місцем для одеситів. Тетяна Фоміна, Айсель Момінова, Анастасія Крячко, 7 канал. Такі новини маємо на цю годину. Більше інформації про перебіг виборчого процесу дивіться о 20-й годині рівно.